Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Сьогодні на театральному майдані 24 школярів з Херсона, Ужгорода, Рівного та Тернополя змагалися у квесті «Мультикультурне суспільство». Навчає їх, мабуть, толерантності, тому що ми представляємо різні куточки нашої країни. Мистецький фестиваль «Вставай, сонце» сьогодні стартував на Тернопільщині у селищі міського типу Підволочиськ. А зараз про це та інше детальніше. 24 школярів з Херсона, Ужгорода, Рівного та Тернополя взяли участь у квесті «Мультикультурне суспільство», який стартував сьогодні на театральному майдані обласного центру у рамках міжнародного проєкту ГЕТА-інституту «Школи-партнери майбутнього». За словами його організатора Оксани Мудрик, у такий спосіб діти знайомляться з містами України, удосконалюють знання з німецької мови. Подробиці у сюжеті. На першому етапі квесту діти діляться на 4 команди. Кожна з них отримує перше завдання – знайти свою станцію, розповіла Оксана Мудрик. Для квесту ми підготували 4 станції. Це такі станції, як Тернопільський залізничний вокзал, Тернопільський замок, Домініканська церква і окрасою міста нашого є наше озеро. І я думаю, що діткам з інших міст буде досить цікаво відвідати ці пам'ятки Тернополя і познайомитися з нашою культурою. Дітки будуть поділені на групи, і кожна група отримує завдання по цій архітектурній певній пам'ятці. Учитель німецької мови з Херсону Емілія Чечуй каже, такі заходи зближують дітей. Ми знайомимося з різними містами України, навчає їх, мабуть, толерантності, тому що ми представляємо різні куточки нашої країни – Херсонщину, Рівненщину, Тернопільщину, Ужгород. Тому я вважаю, що такі проекти необхідні, тому що вони зближують дітей. Завдання для дітей підготували німецькою мовою, яку вони поглиблено вивчають у своїх школах. Такі квести допомагають пізнавати інші міста. До прикладу, до цього про Тернопіль я знав дуже мало чого, а сьогодні дізнався, звичайно, значно більше. На кожному з міст ми розповідають про щось по німецькій мові. Звичайно, це підвищено рівень німецької мови, так як це дуже важливо. Команда школярок з Херсона йде до своєї станції архікатедрального собору в середмісті Тернополя. Там дівчата отримують нове завдання. Зараз дівчата проходять одне із завдання квесту, нам дається текст на німецькій мові, і ми повинні там відгадати деякі слова. Потім, якщо ми його пройдемо, то нас вже перенаправлять в іншу точку, де ми також будемо мати інші завдання. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Зазначу, квест «Мультикультурне суспільство» тривав 2 години. Як повідомила його організатор Оксана Мудрик, усі діти успішно виконали завдання гри. Мистецький фестиваль «Вставай, сонце» сьогодні стартував на Тернопільщині у селищі міського типу Підволочиськ. Ідея проведення фестивалю – популяризація української пісні та розвиток культурно-мистецького напрямку на місцях, розповідає один із співзасновників фестивалю Андрій Підлужний. Це буде фестиваль, про який мріяв я ще з дитинства, тому що коли я починав музикою займатися в Тернополі, у нас не було таких фестивалів. Це буде мистецький фестиваль, тобто в якому буде величезна кількість представлена музичних колективів різних. Це буде в 2 номінаціях, буде пісенна номінація і буде номінація танцювальна. Тобто ми хочемо відновити хори, ми хочемо відновити такі речі, скажімо, там народні колективи, танцювальні. Те саме стосується і музики. Починаємо ми з міста Підволочиськ. В концертній програмі приймає участь безпосередньо творча молодь району. Тобто одна година концерту – це творча молодь, і потім наступні 3 години чи 2 години закриваємо ми. Ми плануємо кожної суботи-неділі пройти величезний отакий етап,
який буде поєднає в собі 17 міст, і останній фінальний концерт ми проведемо в Тернополі. То, окрім того, ми будемо приїздити і робити спеціальні такі оглядові тури відбіркові, де ми будемо відбирати на свою думку. Тобто буде їхати в нас така величезна комісія, там будуть і відомі станції з зірками, будуть їхати відомі люди, будуть багато так само зірок, можливо, та ж сама Тоня Матвієнко приїде, приїдуть хлопці з Пікардійської терці, які будуть допомагати відповідати. Ну і зробимо красивий фінал, де кожен тернополянин зможе побачити той цвіт, скажімо, нашої нації, цвіт підростаючого покоління талановитого, ну і знову ж таки віддати свій голос за краще. Зазначу, сьогодні у мистецькому фестивалі «Вставай, сонце» у Підволочиську взяли участь 20 дітей. Традиційний всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Волинські тигри» в сьоме відбувся у Шумську Тернопільської області. Близько 100 спортсменів 2003-2010 років народження, Рокитного, Рівного, Кам'янця-Подільського та борці з Тернопільщини у різних вагових категоріях впродовж 2 днів змагатимуться за головні нагороди турніру. У селі Великий Говилів Теребовлянського району двохрічна дитина перекинула на себе посудину з окропом. З термічними опіками обличчя, шиї, поверхні грудної клітки, обох плечових суглобів 1-3 ступенів потерпілого доправили в обласну дитячу лікарню. Опіків зазнали 15% тіла хлопчика. Наразі здоров'ю та життю малюка уже нічого не загрожує. Йому надали необхідну допомогу та відправили додому. Повідомила нам о 18-й годині черговий лікар Тернопільської обласної дитячої лікарні Анастасія Сотник. Центр науки Тернополя, наукові пікніки, нобелівські читання і відзначення Дня моля – проекти, співзасновником яких є тернопільська вчителька хімії Ольга Спільніченко. Жінка 37 років працює педагогом. До Дня працівника освіти – сюжет про роботу вчителя в межах класу і за стінами навчального закладу. Це Центр науки Тернополя. Тут Ольга Спільніченко показує, як через тертя посудини на воді можна створити звукові коливання різної частоти і амплітуди. На поверхні води ми цим тертям викликаємо, власне, там рух. Жінка є однією з ініціаторів створення центру. Його відкрили 9 місяців тому. Зараз тут проводять екскурсії, майстерки, показують досліди, науковці читають лекції. Що все-таки наука – це весело, цікаво, що можна посміятись, є ж свій гумор. Єдине, що не кожен вид гумору сприймається на загал. Але якщо людина прийде в центр науки, ми будемо сміятись, ну, скажімо так, від хімічних певних процесів і фізичних, бо все-таки тут і фізика дотична. Мені здається, що буде весело, гарно, бо збиратимуться однодумці. Ну і центр науки – це, знову ж таки, така родзинка міста Тернополя. Театральний майдан – місце, де 6 років проводять наукові пікніки, співорганізатором яких є Ольга Спільніченко. Діти самі в процесі демонстрування дослідів вийшли на те, що вони спілкуються з гостями наукових пікніків і доручають, наприклад, там найменшим то ложечкою соду насипати, то якусь кульку потримати. І дитина йде з тим подарунком або ж сама виконувала якусь частину експерименту. От, власне, це те досягається, та мета наукових пікніків – наблизити науку до людей, до дітей. Це урок хімії у 9 класі Тернопільської гімназії «Гармонія». Сонячне світло достатньо для неї, а крім цього рослина зелена. Це важлива ознака. Чому? Бо фотосинтез відбувається тільки в зелених частинах рослин. Викладач дуже хороша жінка, дуже детально пояснює, приємно слухати її. Ольга Спільніченко викладає хімію у гімназії «Гармонія» та у Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола. З нею дуже класно вивчати хімію. Тобто, наприклад, якщо якісь є вчителі, які вивчають тільки теорію, то вона нам показується на практиці, проводить різні досвіди, ми проводимо лабораторні роботи, різні експерименти. Вона нас залучає до роботи у нобелівських читаннях, наукових пікніках. Знаю викладачку вже 4 роки, Марію Іванівну. На першому курсі ми познайомилися як викладач хімії. Знаю її, що разом ми ходимо на наукові пікніки, якщо проводяться вони. Це викладачка повністю до своєї роботи. Дуже хороша, позитивна, завжди купа енергії. Вона дуже гарно вміє привертати увагу. Коли в класі вже йде трошки метушня, вона починає говорити пошепки, і діти зацікавленістю починають затихати те, що вона говорить, починають слухати все більше і більше. Раніше Оля Спільніченко працювала у школі, в дитячому садочку, ліцеї та інституті.
Я мала дуже великі можливості, так? І зупинилася все-таки вчитель, тому що це завжди позитив. Я завжди з гарними дітьми, вони завжди веселі, вони завжди різні, і я з ними різна, і я їх навчаю, але я все життя чогось вчусь. Марта Жураваль, Андрій Прокопів. Новини. Проект «Красуня за один день» відбувся у Тернополі. Участь у ньому взяла 81-річна тернополянка Галина Краснопольська, яка 30 років працювала вчителем української мови і літератури у 23-й школі Тернополя. Як відбувалось перевтілення жінки, бачив Тарас Бурак. Спершу для героїні проекту «Красуня за один день» Галини Краснопольської обрали сукню. Наступний етап проекту – макіяж та зачіска. Це буде більше як кудряшка, я не знаю, як це сказати, і романтичний образ. Будемо робити легкий денний, такий, можна сказати, романтичний макіяж, тобто, щоб для клієнтки це було звично, не було сильного такого великого, ну, несподіванки. Тобто ми підкреслюємо основні риси, які є, але трошки придаємо цьому такий більший акцент. Галина Краснопольська каже, участь у проєкті повернула її у молоді роки. Я згадала свою молодість, побачила, якою я колись була. Звичайно, дуже шкода, що вже змінилося все, що вже людина постаріла. Але саме головне, мені здається, що це молодість душі. Молодість людської душі. Галина Краснопольська – четверта, хто зголосився до участі у проєкті «Красуня за один день». Макіяж, зачіску та вбрання надають на волонтерських засадах, каже Лілія Кульчицька. Проєкт «Красуня за один день» триває вже понад місяць. Декілька тижнів підряд у нас щотижнево відбувається це. Пенсійного віку жіночка бере участь, ну і також і інвалідів ми запрошуємо до цього, оскільки вони не мають можливості самі собі дозволити салон краси, зачіску, перукарів, хороший одяг, то от на те й спрямований, щоб робити їх трішечки щасливішими. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». На все добре.